Thank you.
Бен-Гуріон, 69. Місце і час 13:01, 30 хвилин. Будь ласка, залишайтеся на своїх місцях. Наставте мереження вам спадкажу, викторя та вогонь з того кремені. Переконайте така, переконайтеся в тому, що ви не залишили особисті речі. Пишення крісла на магазині. Добережні відкривачі. Дякую за подорожувалися. Завтра буду порядні зустріти вас знову на персонажі. Welcome to the meeting. Local time is 3 minutes past 1 p.m. Please remain seated until the bus is outside.